Правоохоронці впіймали нападника, що вчинив ісламістський теракт в Брюсселі, застрелив двох громадян Швеції. Під час затримання він отримав серйозні поранення. Чоловіка виявили у брюссельській комуні Схарбек, повідомили у федеральній прокуратурі. При собі нападник мав автомат. Сектор комуни, де відбулося затримання, оточила поліція. Серед звичайних громадян постраждалих немає. Унаслідок теракту загинули двоє шведських футбольних фанів. Терорист був затриманий, за повідомленнями, помер в реанімації. Прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон заявив, що ісламістський теракт у Брюсселі, внаслідок якого загинули двоє шведських громадян, майже точно був спрямований проти шведів і Швеції.